приїхав з Харкова. Ті дрони, які ми можемо виготовляти, виготовляємо, дуже корисні для пошуку безпечних шляхів для гуманітарних конвоїв, для оцінки зруйнувань електромереж, залізниці, шляхів автівок, будівель і будь-чого, в тому числі і для наших аграріїв моніторинг полів. І все це зняти впродовж польоту і повернути назад ту інформацію, яку потім можна проаналізувати. Зараз ми працюємо над розмінуванням лінії електропередач. Наступним кроком буде розмінування полів, лісів, кладовищ, але це буде тривати ще декілька років. Отримати такий пристрій є мрією для нас. Ці пристрої будуть допомагати відновлювати світло у Херсонській області. Місто і область дуже зруйновані. Інколи страшно дивитися. Енергетичне обладнання залишається зруйнованим з березня минулого року. І у разі, якщо ми отримуємо такі літаки, ми зможемо допомагати не лише нашій області, а й багатьом іншим. Ми отримуємо інформацію про перерви на лініях електропередач для усунення аварій на цих лініях. Чи можна проводити реконструкцію об'єктів, чи це безпечно. А вже наступними кроками це буде допомога з розмінуванням. Ми дуже дякуємо Тані Полски за надану допомогу. Це ваш вклад у нашу перемогу. Ми будемо боротися. Боротися до останнього. Ми будемо відбудовувати мирні міста України. Слава Україні! Героям слава!